Медична субвенція від держави у 5 мільйонів 200 тисяч гривень, а також необхідність виплатити зарплату медикам, відшкодувати різницю у тарифах місцевим комунальникам та внести відповідні та ряд інших змін до місцевої казни, стали причиною скликання 42-ї позачергової сесії Бердичівської міської ради. Згідно проекту рішення, субвенцію буде направлено на надання первинної медичної допомоги. За рахунок збільшення дохідної частини та перерозподілу деяких видатків, 1 мільйон гривень піде на заробітну плату медикам. Понад мільйон отримає управління праці та соцзахисту населення на надання пільг та послуг на сплату судового збору тощо. 2 мільйони 200 тисяч гривень відійде управлінню житлово-комунального господарства. За них його підрозділи здійснять необхідні придбання, виплати і нарахування. Окрім того, мільйон піде на відшкодування різниці у тарифах теплоенерго, а 700 тисяч водоканалу. 1 мільйон 600 тисяч передадуть із загального фонду до бюджету розвитку. За них зокрема комп'ютерами поповняться місцеве ДЮСШ та центр спорт для всіх, а тепловим лічильником художня школа. Так само за них ремонтуватимуть зливову та побутову каналізацію в міській лікарні, шиферну покрівлю, перекриття стіни фасаду та мережі каналізації у кількох багатоквартирних будинках, ліфтове обладнання у шести будинках тощо.